січень – місяць обізнаності із раком шийки матки. Знімальна група Суспільного перебуває біля операційної медичного центру онкології Волинської обласної клінічної лікарні. Зараз роблять операцію пацієнтці саме з таким діагнозом. Про цей тип раку говоритиму із лікарями та пацієнтками медичного центру онкології. Моя співрозмовниця – гінекологиня Оксана Гринчук. Вітаю. І вас вітаю. Пані Оксано, чи зростає захворюваність від року в рік? Захворюваність зростає. З кожним роком ми виявляємо все більше пацієнтів з першовиявленим раком шийки матки. І крім того, що зростає кількість, на жаль, ми мусимо констатувати факт, що і рак, і захворювання передракові шийки матки, вони молодші. Це теж насторожує нас, як онкогінекологічну спільноту. І ми б'ємо в усі дзвони і стараємось доносити інформацію, щоб люди розуміли. Для того, щоб розуміти серйозні ситуації, хочу сказати буквально одну цифру. Щороку в Україні про захворювання на рак шийки матки дізнається до 6 тисяч жінок. Насправді це є велика цифра, і це не просто сухі статистичні дані, ми повинні розуміти, що за кожним випадком це є доля людини, це є доля сім'ї, доля родини, і як в подальшому складається життя цих пацієнтів вже залежить від стадії захворювання, на якій це виявлено. Я звичайна жінка, працююча жінка, дружина, мама. Кожен день займалася своїми повсякденними турботами. Водила діток в садочок, в школу, ходила на роботу. Старалася, як і кожна жінка, слідкувати за своїм здоров'ям, регулярно проходити медогляди. Але ж трапилося так, що одного дня був такий нетиповий симптом, на який я звернула увагу, він мене насторожив. Які симптоми раку шийки матки, на що жінкам слід звернути увагу? Симптомів специфічних, як таких, немає. Є такі, скажімо, сигнальні ознаки, які можуть насторожити або скерувати жінку на те, що з нею відбувається щось не так. Найперша ознака або симптом – це контактні кровомазання. Що це таке? Коли жінка скаржиться, що після статевого контакту в неї з'являються кров'янисті виділення. Вони можуть бути різної інтенсивності, можуть бути більш рясні, можуть менш, можливо, просто кровомазання, можливі просто сукровичні вкраплення в цих виділеннях. Але це вже є ознака, яка повинна насторожити і скерувати жінку обов'язково на огляд. Друга ознака – це порушення циклу. Якщо жінка відмічає, що менструація стала ряснішою, нерегулярною, з'являються згустки під час менструації, вони болючіші менструації, приводять часто вже до анемізації, тобто коли з'являються вже порушення загальних показників крові. Це теж є серйозною ознакою. Знакою і приводом для жінки, щоб звернутися. Дуже часто між місячними можуть виникати теж або кров'янисті, або сукровичні виділення. Якщо жінка звертає увагу на те, що водянисті рясні виділення, це теж є ознакою, щоб вона насторожилася. Тому, на жаль, коли вже рясні водянисті виділення, і жінки часто скаржаться, що вже не вистачає навіть і щоденної прокладочки для того, щоб адсорбувалися ці виділення, тут теж є серйозна ознака для того, щоб далі дообстежувати і розуміти, що це вже, на жаль, не перша стадія раку шийки матки. Тому контактні кровомазання, порушення циклу, міжменструальні виділення або кров'янисті, або водянисті, болі внизу живота, дискомфорт під час статевого акту, порушення сечоспуску, незрозумілі болі в нижніх відділах живота, можливість ірадіацією, тобто віддаванням в поперекову ділянку. От оці всі ознаки є приводом для того, щоб звернутися до гінеколога. Закінчилися у мене місячні, все було добре. Через два дні почалися знову. І ось оцей симптом насторожив дуже, тому що це було нетипове для мене. Більше ніяких симптомів в мене не було.
хто у зоні ризику захворюваності на рак шийки матки? Кожна жінка, яка почала статеве життя, вона, скажімо так, є в зоні ризику. Які є сприяючі фактори, так, скажімо? Перш за все, це ранній початок статевого життя. Наша молодь дуже прагне бути дорослою, чомусь саме в цьому вона вбачає оце дорослішання, так? Велика кількість статевих партнерів, незлагоджене статеве життя, незахищений статевий акт, інфекції, вірус папіломи, так, який на зараз є основною причиною в виникнення раку шийки матки, шкідливі звички. Оці всі ознаки, і, наприклад, тут навіть саме куріння, так, це вже є сприяючим фактором для того, щоб можливі зміни в мазочках цитологічних. На яких стадіях здебільшого діагностуєте рак? Коли я починала працювати, це 22 роки назад, відділені в основному були жінки старшого віку, клімактеричного. Це стосувалося всіх локалізацій і, власне, шийки матки. Захворювання стосувалося 45 і плюс. Зараз, на жаль, ми маємо жінок в розквіті сил, 35 і далі вже з клінічно діагностованим раком і не першої стадії. Найбільше, що нас непокоїть, те, що ми говоримо про помолодшення, це передракові стани, тобто дисплазії, які виникають на фоні раннього початку статевого життя, ВПЛу, шкідливих звичок, не діагностується вчасно. І от наймолодша дівчинка з мого досвіду, 18 років, вже вона мала важку дисплазію. Різні думки роїлися в голові. Переживала перш за все за свою родину, сім'ю. Але вони мене підтримав чоловік в цій ситуації. Підтримали лікарі тут і сказали, що в будь-якому випадку ця хвороба лікується. Ну, я довірилася їм. Ну, і лікуюся, і надіюся, що все буде добре. Термін виникнення захворювання, тобто від передракового стану до раку безпосередньо, це є не рік, не два, це є 5-8 років. І жінка, і лікар має абсолютно достатньо часу, щоб виявити передраковий стан і не допустити до раку шийки матки. Діагностували, слава Богу, на самій-самій початковій стадії, коли ще все в силі виправити. Я була прооперована. Які методи профілактики захворюваності? Здоровий спосіб життя, адекватний режим праці і відпочинку, регулярне відвідування лікаря. І якщо обстежена жінка і на вірус папіломи, обов'язково з лікарем-гінекологом чи онкологом-гінекологом приймати рішення щодо вирішення даної ситуації. Почалася війна, більше переключилася якась своя увага на сім'ю, нічого мене не турбувало. Тобто не була я у лікаря десь близько півтора року. Можете, жінки, брати з мене приклад, ні за яких обставин не відтягувати візит до лікаря. Згадали про вірус папіломи людини, у якому віці можна починати вакцинуватися? Задумана вакцинація наступним чином. В ідеалі треба проводити до початку статевого життя. В 9 і в 12 рочків проводиться вакцинація проти раку шийки матки. Обстеження точно всі такі самі, як і перед будь-якою вакцинацією. Щодо можливих ускладнень, так само, як і будь-яка вакцинація. Але вона потрібна, вона дієва і доведено світовими, так скажімо, монстрами онкології, що результати є, і варто рівнятися на тих, хто вже дослідив результати, поширювати, пропагувати і доносити до населення, що потрібно і можна спрофілактувати рак шийки матки. Про рак шийки матки говорила із гінекологинею Оксаною Гринчук. Дякую вам, пані Оксано, за розмову. Бережіть себе та дослухайтеся до порад лікарів.